Повномасштабна війна не зупинила домашнє насильство, а навпаки – поглибила його. Соцпортал поспілкувався з Валерією Бондар, психологинею «La Strada Україна», щодо того, як уберегти себе від аб'юзу, куди звертатись у критичній ситуації та де отримати психологічну допомогу. Ми поставили Валерії 8 запитань, створили 8 коротких відео, які, на нашу думку, варто переглянути тим, хто хоч раз відчував себе в небезпеці в сім'ї або переживав за близьких. Запитання перше. Як змінилось домашнє насильство за час війни? Ну, якщо говорити за початок повномасштабного вторгнення, то, звичайно, ми зустрічалися з різними викликами, зокрема, окупація територій, яка відбулася, і реагування органами державної влади на випадки домашнього насильства, точніше, не реагування, тому що законодавство нашої країни там не функціонує, відповідно, постраждалі від домашнього насильства, вони залишилися в замкнутому колі. Варіант або виїзду на територію України, або безпосередньо виходити самостійно з кола насильства. І це перший виклик, з яким ми зустрілися. І наступний виклик – це коли відбулося повномасштабне вторгнення, саме 24 лютого, коли люди вони були в паніці, в хаосі, вони з'їжджалися в якісь місця, скупчення там, де вони перебували безпосередньо з родинами, з близькими, тобто з своїм близьким оточенням, вони не думали про те, що це буде довготривало. Відповідно, люди залишалися на місяці разом. І якщо спочатку це була паніка, реагування на виклики, пов'язані з війною, то потім це призводило до ситуації домашнього насильства. Тому що люди, вони продовжували жити і вести спільний побут, і, відповідно, конфліктні ситуації, вони перероджувалися в щось більше і за собою потягли ознаки домашнього насильства. Тому це такий був наступний виклик, який ми помічали на початку повномасштабного вторгнення. Якщо говорити вже більше про сьогодення, то, звичайно, є складнощі на реагування на випадки домашнього насильства на окупованих територіях, ситуація не змінилася, але наша організація і в цілому всі там органи державної влади, вони намагаються комунікувати з людьми через електронні, за допомогою електронних шляхів комунікації, зокрема, наша гаряча лінія надає електронні консультації, тобто все одно постраждалі можуть до нас звернутися, отримати психологічну підтримку і безпосередньо алгоритм, що ж вони можуть робити, як себе захистити, щоб кривдники або кривдниця не завдавали ще більшої шкоди. Тому виклики, вони залишаються, але якщо говорити про реагування, то органи державної влади зараз активно звертають увагу на випадки домашнього насильства, реагують на ці випадки і безпосередньо, якщо говорити про звернення громадян, то вони зараз збільшилися. Це ми можемо констатувати по зверненням на нашу гарячу лінію, зважаючи на наші статистичні дані, тому що на початку повномасштабного вторгнення дзвінки різко впали. І наші дзвінки, вони стосувалися там психологічної підтримки, як підтримати себе під час панічної атаки. На сьогоднішній день це реальні кейси домашнього насильства. Люди ідентифікують себе, вони звертаються за допомогою, звертаються за консультацією. Відповідаючи на ваше питання, як ми підлаштували свою роботу, ми жодного дня не брали паузу, ми продовжували свою роботу в дистанційному форматі, ми надавали консультації як телефоном, так і через електронні канали комунікації, продовжуємо це робити і на сьогодні. Ми розширили свої канали комунікації, це і Інстаграм, і Фейсбук, і пошта, і Скайп, і Телеграм. Окрім того, це гаряча лінія, на яку може людина зателефонувати. І на сьогоднішній день ми маємо дзвінки не тільки з території України, але й з окупованих територій і від людей, які знаходяться за кордоном, це громадяни України, які виїхали, здебільшого це громадянки України, які виїхали з дітьми, які продовжують стикатися з домашнім насильством за територією України, але вони потребують цієї підтримки, потребують консультації, тому ми так само їм її надаємо. Працюємо на сьогоднішній день цілодобово, без вихідних, без святкових днів, тобто ми абсолютно завжди на зв'язку.